Дивовижне полювання. А втім, зі мною бували й кумедніші випадки. Якось я пробув на полюванні цілий день і надвечір натрапив у глухому лісі на чимале озеро, яке аж кишіло дикими качками. З роту віку не бачив я такої сили качок. На жаль, у мене не лишилося жодної кулі, а я саме того вечора чекав у гості велику компанію приятелів, і мені хотілося почастувати їх дичиною. Я взагалі людина гостинна і щедра, мої обіди й вечері славилися на весь Петербург. Як мені вертатися додому без качок? Довго стояв я вагаючись і раптом згадав собі, що у мене в мисливській торбі лишився шматочок сала. Ура, це сало буде чудовою принадою. Дістаю його з торби, швидко прив'язую до довгого тонкого мотузка і кидаю у воду. Качки, побачивши ласеньки, враз підпливають до сала. Одна з них пожадливо його ковтає, але сало слизьке і, швидко пройшовши крізь качку, вискакує у неї ззаду. Отож качка опиняється в мене на мотузку. Тоді до сала підпливає друга качка, і з нею діється те саме. Качка за качкою ковтають сало і нанизуються на мій мотузок, немов на нитку. Не минає 10 хвилин, а вже всі, як є качки, нанизані на нього, мов намисто. Можете собі уявити, як весело було мені дивитися на таку багату здобич. Мені лишилось тільки витягти нанизаних качок і віднести до свого кухаря на кухню. Ото буде бенкет для моїх приятелів. Але нести цілий табун качок виявилось не так-то легко. Я ступив кілька кроків і страх як утомився. Коли раптом, уявіть собі мій подив, качки знялися в повітря і підняли мене аж до хмар. Інший на моєму місці розгубився б, але я людина хоробра і винахідлива. Я зробив кермо зі свого сюртука і, правуючи качками, швидко полетів додому. Але як спуститися донизу? Та простісінько – моя кмітливість стала й тут мені в пригоді. Я скрутив кільком качкам голови, і ми почали повільно опускатись на землю. Я потрапив якраз у димар своєї власної кухні. Бачили б ви, як здивувався мій кухар, коли я постав перед ним у печі. На щастя, він ще не встиг у ній розпалити».